Донбаський квартал у столиці. Він не позначений на мапі, бо в промзоні. Там волонтери відшукали поселення переселенців, про яке раніше і не здогадувались. Кількасот утікачів зі сходу, переважно жінки, діти та інваліди. Вони всі пристосовуються до життя в залізному заводському ангарі. Із переселенцями та їхнім побутом ознайомилась Людмила Бадалян. Це промислова зона столиці, територія заводу. Тут в одному з ангарів виросло ціле містечко. Інакше своє поселення люди просто не називають, тому що спочатку переселенців було всього кілька десятків, нині вже стало кілька сотень, і масштаби, здається, тільки починають набирати обертів. На тісноту і не думають нарікати, хоча розмістилися більш ніж компактно. Двоповерхові ліжка уздовж всього ангара стоять у притул. Кровать двохэтажная. Примерно это выглядит вот так. Разделены на секции, то есть семейная секция, там где живут там парни, с другой стороны женщины. Життя тут кипить уже 2 місяці. Заселяти територію почала християнська громада. Сюди від війни подалі перевезли кілька десятків своїх парафіян. Ті покликали родичів, останні привезли друзів. Так і розрослося. Але тулитися так усе одно краще, ніж боятися вдома. Ми під градом їхали, прям свісти такі, їхали швидше. Не встигло поселення заповнитися, а у людей вже проблеми. Ми не очікували, що буде стільки людей, якби, коли тут знаходилось 20-30 чоловік, то, в принципі, справлялися. Але коли поток людей 200 чоловік в день, то це дуже великий об'єм продуктів. І ще кілька днів тому готували на вогнищі. Польову кухню привезли волонтери, коли дізналися про ангар повний людей. Тепер допомагають необхідним. Слові, звісно, оставляють желати лучшого, скажімо так. Ні дітям, ні інвалідам, ну, ні місце в цьому поселенні. Тому, я думаю, в ближайше час ми ініціюємо все-таки і Мінсоцполітики, і городські служби для того, щоб ми поіскали більш пригодні для жилья условия. Зранку сюди прийшла делегація з районної адміністрації. Пообіцяли щось придумати із розселенням. Негайно готові надати тільки інформацію. Координувати, куди можна звернутися по поводу соцвиплат, по поводу того, де діти, коли почнеться учебний год, куди вони підуть вчитися. 9-річний Дмитрик про навчання поки думати не хоче. Хлопчик тренується в спортзалі. Такий тут облаштували. Щоб бути сильним, це я просто піднімаю отак. У мами він єдиний захисник і готовий її боронити. Хоча Дмитрикові дуже хочеться скоро повернутися додому і побачити, що там уже ніхто не воює. Людмила Бадалян, Артем Багров, Спецкор, 2+2.